Всім привіт, вітаю вас на каналі Домкіс. Сьогодні вам хочу показати ось такий класний, це найкращий термозахист, який ви можете придбати для свого волосся. І перше, що вам хочу сказати про цей термозахист, це те, що він зроблений від бренду Top Beauty. Це дуже класний термозахист, який я вам 100% рекомендую. Він зроблений у дуже класному об'ємі 250 мл, якого вистачить надовго. Також має дуже зручний дозатор, завдяки якому ви можете розпиляти на своє волосся. Він відкривається ось тут і закривається. І цей термозахист у нас для волосся з олією аргани. Як багато хто знає, олія аргани, вона дуже корисна для вашого волосся, робить його дивовижним, блискучим і неламким. Якщо хто не знає, для чого використовувати термозахист, я вам прикріплю ось сюди відео. Якщо ви не будете використовувати термозахист, у вас дуже швидко згорить ваше волосся, будуть дуже погані кінчики, посічені. А якщо ви будете використовувати з термозахистом, просто подивіться, у вас не будуть вони так горіти. Але будьте уважні, не можна використовувати термозахист, якщо ви думаєте, що ви нанесете на вологе волосся термозахист і почнете його вирівнювати, ваше волосся буде 100% пошкоджено. Адже якщо ви хочете використовувати його на вологе волосся, ви його попшикали, добре розчесали. До речі, воно дуже класно допомагає розчесати ваше волосся після його миття. Ви розчесали волосся і починаєте його сушити феном. Тоді ваша сушка буде максимально безпечною. А також, якщо ви хочете вирівняти волосся, воно у вас повинно бути вже сухим, ви наносите термозахист і тільки потім вирівнюєте. Будьте уважні, робіть все по інструкції. І у складі цього класного термозахисту є арганова олія, кератин і шовк. Робить ваше волосся блискучим і здоровим на вигляд. Тому переходьте на сайт і замовляйте.